Новачків не було, всі ж ті команди, які, як правило, приймають участь в цьому році. Єдине, що хочу сказати про команду Дерев'янського району, яка приймала участь, вона представляє район в першій лізі чемпіонату області, але знайшли сили і можливості приймати участь і в Кубку, і доволі гідно представляли Дерев'янський район в матчах з командою «Фортеця Кам'янець-Подільський». І в першій зустрічі в Кам'янець-Подільському вони навіть спромоглися досягти нічиєї 3-3, але в матчі відповіді вже все ж таки будемо говорити, що не так клас, як ну, є таке слово «фарт», да? Був на стороні команди Кам'янець-Подільського, яка 3-1 перемогла і вийшла до півфіналу.